Співробітники Дніпропетровського історичного музею на 160-ту річницю із дня народження відомого історика Дмитра Яворницького організували святковий концерт. У центрі міста біля будівлі музею зібралося чимало городян, які прийшли вшанувати пам'ять свого видатного земляка. 9-му каналу навіть пощастило поспілкуватися з тими, хто був особисто знайомий із Дмитром Яворницьким. Був 1929 год. Мені було 5 років, когда я познакомилась с Дмитрием Ивановичем Яворницьким. Я со своим папой и с дядей, который был проректор университета, прогуливались к Днепру, а навстречу шел Дмитрий Иванович. И мы познакомились. Я считаю, что это основа основ, с которого начинается история Украины. Он собирал, он знал это. Дмитро Яворницький – людина, яка все своє життя займалася пошуком українських пам'яток та вивчала історію свого рідного краю. Тож його особистий внесок у розвиток історії нашої країни в цілому та Дніпропетровщини, зокрема, складно переоцінити, кажуть фахівці. Прийшли вшанувати пам'ять відомого історика, одного з найкращих, а можливо кращого історика українського, Дмитра Івановича Яворницького, 160-та річниця з дня його народження. Для мене особисто, як для майбутнього історика, дуже важливі, оскільки це пам'ять про професію, це зв'язок поколінь. Ну і для кожного, я думаю, громадянина України свідомо важливо шанувати і пам'ятати, оскільки він займався козаччиною, досліджував активно. В нас зараз такий складний час, козаки, як відомо нам, борці за волю, за незалежність. От нам незалежності, волі, свідомості такої трошки не вистачає в суспільстві, тому треба шанувати і пам'ятати це, безумовно. Сьогодні день народження Дмитра Івановича Яворницького. Він народився на Харківщині, в селі Сонцівка. І сьогодні ми святкуємо 160 років з дня його народження. Святкуємо, тому що Дмитро Іванович зробив великий внесок у розвиток культури, у розвиток історичної науки, етнографії, фольклористики, і він зберігав історичні пам'ятки, а це означає, що він зберігав, збирав нашу духовність, душу нашого народу. Після урочистої частини та гарних слів, сказаних про Дмитра Яворницького, на городян чекав святковий концерт. Дніпропетровський гурт «Вертеп» порадував присутніх українськими народними піснями, як часів козаччини, так і творами, написаними та відомими за часів життя видатного історика. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.